Багато зараз розмов навколо Кімбрської коси, тому що говорять аналітики, що Збройні сили України можуть там закріпитися і продовжити контрнаступ у Херсонській області. Власне, це дасть якісь певні переваги. От на вашу думку, Кімбрська коса, що, які переваги дасть дійсно українським військовим? Не будемо говорити про час, так, коли там ми зможемо ближче просунутися, але все ж таки, які переваги можуть бути? Я, знаєте, я родом з Криму, сам з міста Євпаторія. Там степи, якось переправлятися, щоб відправляти людей, тримати там землю, де немає сховатися, де я чесно кажучи, до цього скептично відношуся. Тут вже або звільняти той кусочок, шматок землі до Криму, або не треба. Там нам 2-3 населених пункти і шматок землі. Ну, мені, на мою думку, вони нічого погоди не зроблять, імідж так само не додасть. А життя і здоров'я наших військовослужбовців, вони на першому місці мають бути. Ми цим і відрізняємося від РФ. Якщо ми заговорили про Крим, дуже багато прогнозів є. Дехто каже, що може статись так, що Крим ми заберемо не військовим шляхом, що, мовляв, внаслідок певних якихось дій, процесів Крим повернеться Україні. Але все ж є прогнози, що за Крим доведеться воювати, власне, кривавою, на жаль, війною. На вашу думку, я тільки за. Який? Я тільки за. Це моя мрія. Приїхати додому на танку. Це в мене така мрія, приїхати в рідне місто, подивитися в очі багатьом людям. Вони вже зараз мені, наприклад, дзвонять, мої близькі родичі, у мене два рідних брата, які проросійські, і тітка моя, тобто дядя, тобто по батькові у мене всі такі проросійські, частина сім'ї. Але ми та вже спілкуємося, риторика їхня дуже змінилася з лютого місяця. Тобто від того, що здається у полон, і до того, що щось я не розумію, що взагалі коїться, от буквально остання розмова. Я кажу, то вже все скоро зрозумієте, вони ж теж не дурні. Ми перемагаємо, перемагаємо, здаємо населені пункти. Перемагаємо, перездаваємо, здаємо Херсон. Тобто вони, ну, теж це розуміють. Коли вже скоро будуть рватися снаряди, тоді воно прийде свідомість, тому що війна – це погано. Ось і все. Це точно. Але це насправді радує, що і змінюється свідомість людей, навіть якщо ви говорите, наприклад, є ваших родичів. Але от чи змінюється свідомість людей, які, от ми бачимо, окуповані території, потім ці території звільняють. І ми бачили багато зрадників, чимало зрадників, тут не можна не приховувати, зокрема, там серед чиновників. Ось ці люди, або, наприклад, ці люди, прості українці, які, можливо, якийсь час зумріли, ну, Росія – то Росія. Як їхня свідомість змінюється, і що тоді відбувається з ними після того, як приходять українські військові? Ну, ви знаєте, що вони вже коли пожили в окупації, це я бачу по Чернігівщині, навіть ті, що мали якусь симпатію до Росії, побачили, як вони ведуть манеру тотального знищення війни, тобто там населені пункти навколо Чернігова, вони просто рівняли, і коли вони бачили, що вони нас не можуть перемогти в рівному бою, вони просто приносили там вагон снарядів і починали розгружати їх на населені пункти. І байдуже, що там проросійські люди, не проросійські. І коли людина бачить російські, що таке російська армія і що вони за собою несуть, вони, звичайно, ну, повністю змінюють свою думку, якщо вони були навіть налаштовані на РФ. Ось і все. На рахунок, що на Донбасі я бачу, да, тут уже наші люди майже всі виїхали, але є ще наші люди, є ті, що там проросійські і по сьогоднішній день, ну, це їхній вибір, я вважаю так, що якщо вони так і вибрали, то і не хочуть виїжджати, хай живуть, це, вони мають право на свою думку, але щоб вони не брали участь у війні, тобто коригування, це вже їх, ну, вони стають злочинцями і кажуть, що вже може треба приймати якісь міри до них. Таке теж буває. Тобто, коли вони хочуть допомогти Росії, вони мають розуміти, що допомога ворогові – це кримінальна відповідальність, і вона, людина обов'язково буде притягнута до цієї відповідальності.